Далі про російських полонених будемо говорити з українським журналістом, ютубером і активістом. Зараз з нами на зв'язку Володимир Золкін. Доброго дня. Доброго дня вам. Пане Володимире, от вам доводиться спілкуватись з російськими полоненими. Як багато з них тих, хто дійсно, як вони розповідають, не знали, куди йти, якісь були розгублені, не знають там, чим вони будуть займатися тут і так далі. А хто дійсно говорить по методичці? І, можливо, ви помітили якусь особливість, от дивлячись на них? Можливо, у вас уже склалося якесь певне враження, чим би ви могли поділитись? Можна їх умовно розділити на три хвилі. Вітаю всіх. Можна розділити їх умовно на три хвилі. Перша хвиля – це ті, які розповідали, що вони йдуть на навчання. Ну, нічого не знали, куди йдуть, вони йшли на навчання. Друга хвиля, коли закінчилися ті, які йшли на навчання, загинуло їх дуже багато в перших півтора-два місяці. Потім третій-четвертий місяць, можна сказати, що почали витягати всіх офіцерів, сержантів, іпотечників. В Росії є така штука, як іпотека на квартиру. Коли він поступає на службу в армії, йому можуть видати квартиру, і держава буде виплачувати за них кошти по цій іпотеці, але вони мають дослужити свій термін. От якщо вони його не дослужили, то тоді вони мають віддати всі ті кошти, які держава весь цей час виплачувала за них за квартиру, і ті, які ще не виплатила. Тобто там за 25 років величезна сума, при цьому квартиру забирають. Вони почали витягати ось всіх таких офіцерів і відправляти їх до нас. Там люди по 20 років відслужили, і у них якби, ну, з їхньої точки зору, у них не було іншого виходу, як тільки їхати в Україну. Вони знали вже, куди їдуть, вони знали, навіщо їх відправляють, але мотивації воювати в них не було жодної. У них була мотивація просто 3 місяці тут відбути цей, я не знаю, як вони це називають, коротше кажучи, 3 місяці відбути і поїхати додому і лишитися при своїй квартирі. Ці також закінчилися за 2-3 місяці. І почалася, власне, ось чмобілізація. Чмобілізовані, до другої хвилі також можна віднести тих, кого відправляли начебто на щось там з якимись гуманітарними місіями, щось там поладнати, відбудувати, розвозити якусь гуманітарку, стояти десь на якихось віддалених блокпостах і так далі. Ось це розповідали тим, які були у другій хвилі. І, власне, ось третя хвиля – це вже мобілізація. Я думаю, ви чудово розумієте, так, що всі вони знали вже, куди вони йшли, так, і навіщо. Дійсно. І дехто, хто міг уже там і тікав, і стрілявся, і ще щось. Але складається таке враження, що вони не готові, вони не навчені, там без зброї і так далі. Чи це знову якісь байки? Ну чому це враження? Це не враження, це факт. Вони реально не навчені, не екіпіровані. Зброю везуть окремо від них подекуди. Так. Да. Да, ну, саме так. Тут така історія, розумієте, я не те, щоб зараз якусь конкретну розповім, так, а такий собирательний образ. От вони йдуть в військкомат, куди їх набирають, да, і їм там кажуть, що ти сюди приходиш просто розписатися, потім буде медична комісія і так далі, і так далі. Половина з них, які йде, вони всі думають, що вони страждають серйозними якимось захворюваннями, з такими захворюваннями їх ніхто воювати не візьме. Але після військкомату їм кажуть, під військкоматом їм кажуть, просто от сідай в автобус, добре, поїдете на медкомісію. А везуть їх не на медкомісію, а на передову. А вже збірний пункт у них, як правило, ось там в Валуйках, наприклад, або ще десь. А там вже в них жодного немає іншого вибору, як тільки брати ту форму, вдягати і брати зброю. І розстріляють своїх. Дають. Да. І іноді вони стріляють при цьому в своїх, іноді тікають, іноді вони бронюють собі місце в полоні одразу в українському, телефонують на «Хочу жить», контакти яких, ви знаєте, в відкритому доступі є. Деяких ще не мобілізували, вони вже туди телефонують, бронюють собі місця. Пам'ятаєте, 23 лютого російські військові телефонували в київські ресторани для того, щоб замовити собі місце в ресторані. Вони ж думали, що Київ візьмуть ось за 3 дні. Так от, а зараз пройшло 8 місяців, і вони телефонують, щоб забронювати собі місце
місце в українському полоні. Ось приблизно як змінилася картина подій. А як, до речі, відрізняються ті, які от попадають в полон, і ті, які бронюють собі місця? Це якась особлива категорія? Що про них можете сказати? Ті, які от самі телефонують? Ні, це не особлива категорія. Це майже всі чи мобілізовані. Вони не хочуть воювати абсолютно, у них немає жодної мотивації, вони не розуміють, навіщо це. Ну, до мене чомусь не потрапляють ідейні. До речі, я вас хотіла спитати, от ви вже сказали про цей такий збірний образ. Складається враження, ну, принаймні з того, що ми дивимося на відео, там, в перехопленнях цих, що там якось так багато таких недалеких і неосвічених людей. Чи це так тільки попадає? Так, а ви, коли спілкувались, вам попадались якісь розумні люди? Якісь... Ну, майже ну, 1 на 100, 1 на 50 максимум. Ну, це ті, які можуть зібрати там докупи 3-4 слова і вибудувати з них плюс-мінус нормальну фразу якусь побудувати вони можуть. Це 1 на 50, нехай. Цікаво. Всі інші вони дійсно абсолютно неосвічені і забиті просто. Просто забиті. А ще такий нюанс, ну там багато, звичайно, є речей і питань щодо цінностей, спілкування з рідними, їхні стосунки і так далі. Ще от ми звернули увагу на те, що там постійно, коли вони розмовляють з рідними, і з дружинами, і з мамами, і ці самі мами теж досить вульгарно розмовляють, матюкаються. Що це в них? У них така, це так розповсюджено, у них така культура... Кругом постійно. Так, ну так, вульгарність, неосвіченість, тупість, зазомбованість. Це ж все про росіян. Це ж все їхня, от як ви сказали, культура. Це вона і є. А давайте ми якраз послухаємо цей момент і потім проговоримо, і тоді, Андрій, твоє запитання. Є у нас можливість почути? Давайте. Так, ну якщо це потребує часу, то давайте тоді краще ми продовжимо розмову, а тоді повернемось до цього синхрона, до цієї прямої мови пізніше. Так, пане Володимир, давайте, якщо можна, вже я теж з вами поговорю. Там, дивіться, у мене, от ми зараз, Ілона, вже спитала стосовно рідних цих мобілізованих чи частково мобілізованих. А що мене здивувало, дивує, і особливо мені дуже цікаво було спостерігати за вашою реакцією. Ви з нами, пане Володимире? Так, я вас дуже добре чую. Спостерігати за вашу реакцію. От, наприклад, коли оцей чи мобілізований, чи звичайний мобілізований, військовий, контракт, неважливо, він телефонує своїй мамі і каже: «Мама, це я». І мама така: «Так, добре». Тобто у мене враження, що вони телефонують не своїм батькам, а якимось зовсім чужим людям. От вас не складалося таке враження під час розмов? І чому це так, на вашу думку? Ну, тому що це росіяни. Ну, ви досі їх якось персоналізуєте. Ви досі думаєте, що це якісь окремі люди, окремі особистості з окремими думками. А насправді це все така маса, величезна маса, десь там близько 80% якої це абсолютно однорідне. Воно абсолютно однорідне, тупориле просто і безсенсовне, розумієте? Це гірше того, коли вона відповідає якби флегматично, наче це не її син. Вона ж може відповісти, що сина в неї немає взагалі. А може взагалі, думаючи про те, що її син в полоні у нацистів, як вони нас називають, послати мене до дупи. Я щось думаю, що ви саме цей епізод хотіли зараз поставити. Можливо, ні. Але він просто з останніх, да? Там, де вона мене просто каже: скажи мені кодове слово, якщо з сином. Я намагаюсь просто їй пояснити, що якщо ви хочете поговорити з сином, то я вас попереджаю, що розмова записується. Вона мені навіть цього не дає. Я передав би просто слухавку і, будь ласка, розмова. Вона замість цього починає мені розповідати про те, що ви там когось розводите, обманюєте і взагалі йдіть до дупи і скажіть мені кодове слово. А саме цікаве, що її син так цього кодового слова і не сказав. Тому що після того, як вона кинула слухавку, я кажу: слухай, ну давай їй напишемо, може, кодове слово в переписці. Там же ж у нас є в WhatsApp. Він каже: та нема ніякого кодового слова.
Може, треба було сказати, пляшка закопана ось там, десь, ну, кодове слово, але я не знаю. Може, вона хотіла знати, так, де закопана пляшка. Або у мене зараз є ще теорія, що на російському телебаченні почали зараз пускати цю технологію 25-го кадра, да? І ось там було якесь десь кодове слово, і їй здалося, що воно є, а син її про це не знав. Вона, до речі, потім телефонувала, намагалася вибачатися, просто для того, щоб поспілкуватися з сином. Але після 2-3 питань вона знову ж перейшла в свою зону. Я хочу зараз провести одну паралель. Я думаю, ви зрозумієте, чому саме таку паралель я зараз наведу. Давайте згадаємо з вами кілька чеченських воєн, які відбувалися, які Росія вела проти своєї території, фактично, там, де була оголошена незалежність, тобто вільна Ічкерія, яку, до речі, визнала Україна зараз на сьогоднішній день. І коли там теж потрапляли до полону оці солдатики російські, то їх матері зовсім інакше себе поводили. Навіть давайте згадаємо, у них є навіть союз, спілка солдатських матерей. І вони зовсім інші. Вони намагалися битися за своїх дітей. Вони намагалися виїжджати на територію Ічкерії, тобто Чечні. Вони намагалися дізнаватися правду. Чому не відбувається тут так? Так, а 20 років пройшло. І все, там людей вже немає геть? Пропаганда цих 20 років працювала потужніше, ніж 10 років до чеченських, до першої чеченської війни і другої чеченської війни. Між цими війнами вона вже включилася, а після другої чеченської війни вона вже включилася на повну потужність, ці локатори запрацювали, і з людей, які ще нагадували людей, зробили повністю вже скот, овочів і так далі. Це, до речі, і російські блогери, яких я іноді дивлюся для того, щоб розуміти їхні, як вони думають, як вони міркують, вони відмічають це, що коли була чеченська війна, це у них відчувалося в суспільстві значно більше, хоча втрат було значно менше порівняно з українською. Але тоді люди якось, знаєте, обурювалися, висказували свої думки і так далі, і тому подібне. А зараз все, от просто, ну, просто... Ну, це якась просто утилізація населення, розумієте? Чиста утилізація російського населення. Путін це робить, і вони покірно йдуть просто на убой. Так, 20 років працювали над цим, телевізори, російська пропаганда, все робили для цього. А ви бачили в очах людей, от ви з ними розмовляєте, з цими полоненими, якесь прозріння? Ну, типу, вони зрозуміли, що їх обманули, що їм набрехали, що все зовсім не так. Ви бачили прозріння? Я бачив прозріння здебільшого в очах тих людей, які ще коли сюди їхали, а вони, як би сказати, їх ще там надурили. Тобто вони прозріли, як тільки вони зрозуміли, що їх надурили. От вони не хотіли сюди їхати, а їх сюди завезли. Обманом, без цієї медкомісії, про яку я казав і так далі. Все, вони вже тоді, в принципі, прозріли. Вони не прозріли у мене там під час розмови. Прозріння буває, так. І прозріння у людей буває, які, наприклад, збиралися їхати не на війну, а щось десь охороняти. Це ті, яких там, можете подивитися, вчора тільки вийшло повне відео з людиною, яка влаштовувалася водолазом. Водолазом влаштовувалася. Я вам можу сказати, що все, що він говорить, це на 100% правда. І він просто розповідає те, що було і те, як було. Він влаштовувався в охоронну фірму для того, щоб поїхати у відрядження і працювати водолазом. Це для нього стандартна історія, вахтовий метод. Вони підписують договір про те, що вони їдуть надовго, там кудись далеко. Тобто для нього нічого не було підозрілого, а привезли його в Україну. Пане Володимире, ну от коли вони побачили, коли... настало, можливо, в когось це прозріння. З якими думками тоді вони повертаються? З якими думками, от коли вже от вони, я повернуся, і які плани, що вони як собі бачать далі своє майбутнє? Вони ніяк його не бачать, тому що вони знають чудово, в який режим вони повертаються. Вони чудово знають, що вони повертаються от в той самий нацистський, безумовно, режим, про який вони тут начебто говорять. І це, до речі, про батьків також історія. Тому що, ну, вона ж, ця мама, думає, що він в полоні у нацистів, да? Але вона при цьому не боїться себе так поводити з журналістом,
нацистського начебто режиму. Да? Вона не боїться за свого сина, що з ним буде в полоні. Але вони всі дуже бояться, що з ними буде, коли вони повернуться в Росію. Дуже за це переживають. Вони це все чудово розуміють. Тобто будувати плани на майбутнє в такій країні, в цьому немає жодного сенсу. І вони це знають. Ну, дуже залякані, так. І, можливо, вони розмовляють так по телефону, думаючи, що їх там записують, прослуховують, а потім вони отримають там ще так. І батьки, і рідні також. Зараз товариш майор вже постучить в двір. Так, є. Таке. Дякуємо вам за це включення, дякуємо за коментар, за те, що ось поділились своїми враженнями. Український журналіст, ютубер, активіст Володимир Золкін був з нами на зв'язку.